Як умру, то поховайте мені на могилі, серед степу широкого навкраїні мелі, щоб лане широкополі дні пройкручі, було видно, було чути, як реве ревучі. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea, the blood of force, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I'll pray, but till the day I nothing know of God. Поховайте та виставайте, кайдани порвіте, і вражею злою кров'ю волю окропіте, і мені восім ви великі, восім ви вольні, нові, не забудьте пам'янути, не злем теге слово.